Доброго дня. Тема дня на Суспільному. Сьогодні у Кропивницькому підсумовують результати зовнішнього незалежного оцінювання. Готуються до нового навчального року, закінчують ремонти у навчальних закладах міста. Про все це говоримо із начальницею управління освіти міської ради Кропивницької Ларисою Костенко. Добрий вечір. Добрий вечір. Почнемо із ЗНО. Традиційно ви укладаєте рейтинг навчальних закладів стосовно того, як їхні випускники склали це зовнішнє незалежне оцінювання. Наскільки різниця результат від попереднього року? Ми тепер кращі, ми тепер гірші. Це своєрідний зріз аналізу роботи вчителів за великим рахунком. Тобто, чи краще вони стали вчити за рік, чи ніяк? Показники в місті Кропивницькому по ЗНО кращі, ніж 2016-2017 навчальному році. І це говорить про те, що два роки назад ми запровадили проєкт «Профільна якісна освіта кожній дитині». Тобто класи відкривалися 10-ті не у всіх школах, а там, де була належна матеріально-технічна база, кадровий потенціал. І саме в цьому році ми отримали кращі результати. І з історії України стабільний результат у нас з української мови, гарні результати з англійської мови. Ну і єдине, що у нас не зовсім гарний результат, це математика, тому що показник на 1/10 середній бал ДПА у формі ЗНО, він зменшився. Тобто в нас є над чим працювати, але в основному у нас середній бал по предметам, він збільшився. І ось такі приклади. Якщо, наприклад, історія України в 17-му році ЗНО у нас, ДПА в формі ЗНО було 6,5 бала, то зараз 7,4, тобто на 1 бал. Що стосується математики, був 6,7 бала, став 6,6, тобто на 1/10 зменшився. І українська мова 7,3 бала було, стало 7,7. Тобто це говорить про те, що в нас наші вчителі гарно попрацювали, дітки успішно здали, але це результати державної підсумкової атестації у формі ЗНО. Тобто це по тим відомостям, які ми отримали в наші заклади освіти. А саме ЗНО? Що стосується рейтингів по ЗНО, українська мова у нас на першому місці. Якщо ми складали достатній і високий рівень, це 7-12 балів, має гімназія нових технологій навчання. Тобто дітки 96% здали на 7-12 балів. За гімназію йде 18-та школа 83%, далі 26-та школа 76% і так далі. Тобто ми будемо проводити серйозну колегію, яка буде в кінці вересня, і ми будемо розширено аналізувати підсумки ЗНО 2018 року. Як ви можете прокоментувати наступну інформацію? Ми подавали на програмі «Звіти наживо» із Володимиром Таборанським. Так. Там мова йшла про вступний бал на факультет географії, подвічний університет, і він до нашої з вами неприємності склав аж 109 балів. Тобто вступний бал 109. Чи не є це показником того, що навчальні заклади і Кропивницького в тому числі спрацювали не найкращим чином, адже в середньому по Україні бал іде на рівні 150, якщо не помиляюсь. По інших факультетах географії, в інших педагогічних університетах. А цей предмет не можна глибоко аналізувати, тому що на ЗНО його вибрали всього 213 учнів. Тобто це десь 12-15% від всіх випускників. І середні показники по місту у нас 46% дітей має достатній і високий рівень. Ну це від 150, я так розумію. Від 100, значить... Чи від 140, так, як прохідний бал у вищій навчальній? Здається, 160 і 200 балів. Угу. Тобто, ну, я вважаю, що... І це ж, якщо вибирали цей предмет, то це вибирали не найгірші випускники, тому що вони вже знали, що їм потрібно здавати географію. Якщо у нас українська мова, математика, історія України, там це один, українська мова – це обов'язковий предмет, математика, історія України, там багато дітей здають, тобто можна проаналізувати. Але є над чим працювати. У нас дуже мало здають
хімію, біологію, фізику. Фізику всього 37 учнів обрали. Який, до речі, середній бал ми можемо сказати по фізиці? Середній бал по фізиці 55,7. Не бал, а відсоток, який отримали... Високі бали. Високі бали, да. Хімія 58%, тобто більше. І ми пишаємося результатами англійської мови, тому що саме англійської мови у нас достатній і високий рівень отримало 71%. Тут зауважу про тому, що більше... великі зауваження були про аудіофайли, які були на зовнішньому незалежному оцінюванні з англійської мови, а ти не менше 70, більше 70%, так? Да. Ще один суперечливий момент, який я знайшов, це... кількість медалістів порівняно із минулим роком. 60 було у 2017-му, то у 2018-му 73. І ви сказали, що свої медалі ці випускники підтвердили високими результатами ЗНО. Да, тобто да. Це справжні медалісти. Знатоки. Да, а чи не є тут певного, така гра слів, що називається, від якої кількості рахуємо? Тобто, якщо раніше здавало, наприклад, 100 учасників ЗНО, із них 63 – це медалісти, а сьогодні 150 і 73. Значить, ми рахуємо, у нас останні роки цифра випускників 1210-220, тобто вона майже не змінюється. Тобто це говорить про те, що ми два роки назад діти обрали правильний профіль. У нас історія і підвищився рівень, тому що ми відкрили 5 профільних класів, і на один бал, середній бал, піднявся у наших випускників. І це говорить ще про те, що оцінки реальні, які виставляють в школі, що діти підтвердили їх. Тобто, якщо раніше ми 3-4 роки назад ми боролися з тим, що в школі учні отримували більше оцінки, потім ЗНО показувало, що рівень знань їх не зовсім такий. І ми проводили системну роботу, щоб реальні оцінки, вони співпадали потім з результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто це система всіх заходів, які привели до такого результату. Тобто всі медалі у нас справжні, всі медалісти у нас справжні. Да. Результати знов в цілому покращили, як ви сказали, на відсоток з української мови. Причина в тому – профільна освіта. Є зворотній бік цієї медалі. Це поділ на групи. В цьому році був відсутній поділ на групи при вивченні української. А ні, в цьому році якраз не було. Пардон, буде відсутній? Буде, але ми... Чи не стане це причиною того, що результати погіршаться? Вчора ми вже проводили зустріч з керівниками, і ми вирішили, що міська влада нам іде на зустріч, і 10-11 класи якраз будуть додаткові години, не на повний поділ, але буде поділ на підгрупи на українську мову. Але тільки старші класи? Середня старші школа класи, вчитиме українську? Значить, до кінця не вирішено, і ще у нас тиждень, але я хочу запевнити батьків, що групи ГПД у нас будуть, інформатика, англійська мова у нас ділиться, труди у нас 5-8 класи діляться, і поки що є домовлені, що українська мова – старша школа. Але це по українській мові ми ще проводимо узгодження із міськими депутатами, з міським головою, тобто ще у нас тиждень, і остаточно це рішення буде 31 серпня. Ну, депутати заявляли фактично одностайно, що вони проти того, аби зняти фінансування з поділу на класи, і відповідно мають забезпечити це. Значить, його не зняти, його не було з 1 закладено, січня. Так. Да. І на ці цілі з міського бюджету був і перерозподіл, і додатково виділено, щоб наші діти, був поділ з 1 січня по 31 серпня, були направлені 35 мільйонів. І ще потрібно десь 25 мільйонів для того, щоб зберегти весь поділ, все в ГПД. Якщо цієї суми не знайдуть, то буде ГПД, але буде змінений трошки режим роботи. Я вже неодноразово наголошувала, групи що... Групи продовженого дня. Так, да, групи продовженого дня. Тобто, моніторинг показав, що не всі дітки у нас перебувають до 18-ї години, до 17-ї. І в закладі кількість ставок, вона майже не зміниться. Вірніше, кількість ставок зміниться, зменшиться, але кількість груп таких, вона майже залишиться такою же.
Тобто одні групи будуть працювати до 15-ї, інші до 16-ї, 17-ї і 18-ї. Тобто діти, яких батьки забирають у 18-ті, вони будуть доглянуті. Начальник управління освіти обласного Володимир Табуранський, ще раз звернусь до його слів, він сказав, що це впливає на те, що бюджет галузі є переобтяженим, поділ на групи. Фактично вчителі знаходять собі заробіток таким чином, коли клас ділять на групи. Що говорить про це міністерство? Яким чином ви будете з ним співпрацювати по цій темі з міністерством? Тобто не вийде так, що, як сьогодні виходить, що це буде виключно ваша ініціатива, і ви самі будете вимушені шукати під це гроші? От 35 плюс 25 ще? На 18-й рік, да, ми будемо шукати гроші, тому що в формулі, яка була покладена в основу визначення розміру освітньої субвенції, саме поділ і групи продовженого дня не були закладені в цю суму. Але є на сьогоднішній день інформація, що в Міністерстві освіти, Міністерстві фінансів зараз розглядаються інші підходи щодо формування суми і формули на 2019 рік. Я думаю, що обов'язково врахують всі наші пропозиції і не будуть обтяжувати місцеві бюджети саме щоб відшукували і знаходили кошти на саме ці напрямки. Англійська мова, інформатика і трудове навчання у 5-8 класах – це навчання у групах, так? Англійська мова – 1-11, інформатика – 1-11, труди – 5-8. Тобто це фінансується? Українська мова – 10-11, але коштів ще недостатньо, але міська влада піде на те, щоб все ж таки зберегти ось ці позиції. Не можу не поставити питання вам. Батьківська рада Кропивницького у Фейсбук, Марія Радченко, написала ось наступне. Там навіть певне опитування вони зробили, члени Батьківської ради, учасники групи, про те, хто має мити класи, хто має мити парти, вікна, жалюзі, хто має це робити. Ну, там такий поділ, що або батьки, або хтось інший. Школа, наймані працівники, або ще хтось. Відсотки 80, здається, висловилися за тезу, що це мають робити навчальні заклади. Як із цим? Є якесь однозначне тлумачення по навчальним закладам? Є однозначне тлумачення, тому що технічні працівники, саме прибиральниці службових приміщень, вони вводяться в штат навчальних закладів відповідно до площі, яка прибирається. Але не враховуються там класи, здається, там, ну я зараз не пам'ятаю, чи сьомий, чи з 8 по 11, чи з 9. Тобто на початкову школу обов'язково призначається прибиральниця, яка миє приміщення. І якщо є такі випадки, батьки звертаються до адміністрації і мити приміщення там, де початкова ланка, 5-6 клас, то повинні працівники закладу. А для решти? А для решти після уроків у нас практикується, що учні прибирають після себе. Тобто все ж таки старші діти спроможні це робити самостійно і відповідно? Так, старші діти, і ми це робили з вами. І я так думаю, що так ми привчаємося до того, що ми прибираємо, і потім там в нас і чисто, і ми... Давайте ще раз наголосимо. З 1 по 7 клас чи по 6? Зараз точно не скажу, але з 1 чи по 6, чи по 7 клас прибирають. Можна це уточнити у вашому навчальному закладі. Має бути певний циркуляр від вашого управління в тому числі. У нас не циркуляр, у нас є інструкція, згідно якої і наказ, згідно якої формується штатний розклад і обраховується кількість працівників саме прибиральниць. Значить, 500 квадратів на одну прибиральницю виділяється. Тобто є загальна площадь, яку прибирають, ділиться на 500 квадратів, і ми отримаємо, скільки в штаті буде прибиральниці. А я не знаю, чи є вакантні місця у нас серед прибиральниць у навчальних закладах, адже серед кухарів є, ви говорили. Дуже рідко у нас прибиральниці, сторожі, тобто це такі... Престижні професії. Да, престижні професії, які зайняті. Але вакансії у нас, як ви сказали, кухарі.
на сьогодні, медичні працівники. Є у нас вакансії музичних керівників в дошкільні навчальні заклади. Вихователів дуже багато. Вакансій не вистачає. Да. Тому, будь ласка, запрошуйте. Запрошуємо. Хто, да, приходьте хто може, до нас має фах. Працювати. Далі про нову українську школу. Були критичні зауваження і в бік управління освіти Кропивницького про те, що освітянська галузь міста не готова до початку цієї нової української школи з 1 вересня, адже другий чи третій тендер поспіль не проводиться цей тендер, тому що є зауваження антимонопольного комітету. Mm-hmm. Тендер на закупівлю обладнання для нової української школи, парти і решта всього начиння, яке потрібно. Я хочу запевнити батьків, що місто Кропивницький готовий прийняти всіх першачків, і ми будемо всі разом з вами створювати нову українську школу. Тому що ну, не можна сказати, якщо чогось саме не вистачає на 1 вересня, то це немає нової української школи. Саме головне, що наші вчителі пройшли навчання, і вони готові навчати за новими методиками, по новим правилам. І повірте нам, що ми зробимо все для того, щоб нашим діткам було комфортно, цікаво в наших школах і класах. Що стосується обладнання. Дійсно, суми великі і вони підпадають під закупівлі відповідно до законодавства. Комп'ютерна техніка придбана, тобто всі заклади мають ноутбуки. Всі класи, я так розумію. На кожен клас отримано ноутбук. По замовленням і відповідно до фінансового ресурсу придбані проєктори мультимедійні. Тобто, що це означає? В деяких школах були телевізори, були на початковій школі проєктори. І там, де один клас, то обов'язково школа отримала проєктор. Там, де більше класів, то там отримали два, три, один, в залежності від того, яка була потреба. Отримали ми комплекти Лего для кожного учня. Які, 6, як подарунки на 1 вересня? Шість цеглинок, да, щоб не плутали, ми їх не придбавали, ми їх отримали, і вже заклади їх розвезли і отримали до себе. Також у нас ми повинні були придбати дидактичне обладнання, дидактичні матеріали. Але два тендери не відбулося. І зараз, тому що не було учасників, це не управління винне. Не управління повинно бути під час тендерних закупок шукати поставщика, тому що це розцінюється як ну, якесь порушення. Як вплив, втручання, так? Да. Угу. Але зараз іде переговорна процедура. Ми моніторимо всіх постачальників, які можуть поставити обладнання у вересні. І вже зараз проводиться переговорна процедура. І на першому тижні вересня все це обладнання, всі ці матеріали будуть. Тобто Євгенія Захарченко, член громадської ради, Батьківської ради Кропивницького, не права, коли вона написала, що ні 1, ні 15 вересня, наприклад, парт у цих одномісних парт, не буде. Парт, можливо, не будуть у всіх закладах. Але вже частково у нас є заклади, які обслуговуються на самостійному балансі, то вже йдуть поставки цих парт. І я запевняю батьків, що діти не будуть стояти. У нас є належні парти, які використовувалися, які закуплялися і 2 роки назад, і 3. Тобто проєкт «Шкільна парта» він діє вже останні там 5-6 років. І перший тиждень нам потрібно, щоб дітки адаптувалися і вивчили дорогу до школи, додому, для того, щоб вони в школі знали, де знаходиться їдальня. Тобто, якщо цього не відбудеться в перші 2 тижні, тут нічого страшного немає. Така ситуація по всій Україні. Ми перебували на серпневій конференції, і наш прем'єр-міністр заявив про те, що завантаженість підприємств, які виготовляють меблі, вона до кінця 2019 року. Тобто не тільки в Кропивницькому така ситуація. Я спілкувалася з колегами з Рівне і з інших регіонів, то також в них проблема.
проблема з і дидактикою, і з партами. Деякі ще не закупили комп'ютерне обладнання. Тобто є навіть гірші. Ну, добре. Ну, ми говоримо про себе, ми запевняємо, що наші вчителі готові прийняти дітей і будуть навчати так, щоб наші дітки були показували дуже гарну якість освіти. Ну, а парти, ну, поки що об'єктивні обставини є причиною того, що вони не з'явилися в навчальних закладах Кропивницького. Давайте згадаємо ще один момент. Я зроблю знову посилання на програму «Звіти наживо» з Володимиром Таборанським, начальником управління освіти, науки, молоді та спорту облдержадміністрації. Там одна із наших глядачок написала у Фейсбук наступне запитання і проілюструвала це питання фото. Мар'яна Федотова написала, шановний пане ведучий, прошу показати наступне фото санітарних вузлів загальна освітня школа номер 37. Давайте подивимось на ці фото. Власне, мова про те, що є фото до ремонту. Ось це перше фото. 37 школа, це, здається, другий клас. І ось фото після ремонту. Лариса Давидівна, питання наступне. Що вам не подобається в цій фотографії, яке після ремонту? Ми обговорювали цей момент перед початком програми. Так, ми дуже вдячні мамі, що вона, що батьки так відстежують ці питання. Зараз замовлені вже перегородки в цей клас. І я так думаю, що на початку вересня вони будуть. Планувалися кошти по закладу освіти на ремонти, але в зв'язку з тим, що виникли інші питання з тим, що була пошкоджена дуже сильна покрівля, коли на селищі Новому там були погодні негаразди. Буревії, коли зірвало просто дах частково, так я розумію? Тобто об'єктивні обставини. Це не те, що директор школи вирішив, ось давайте я дах буду відремонтувати. Якщо б, наприклад, ми оперативно не відремонтували дах, то там би в всіх кабінетах було те, що ви показували в своїй передачі. Але все відразу ми не зможемо зробити. І в цьому закладі є сучасні туалети, відремонтовані. Давайте подивимось фото номер 3. У нас є і таке. Ось таким має бути туалет у 37-й школі. Тому що він є такий. Там є такий туалет. Є у нас це фото номер 3? Є. Ось, дивіться. Елементарно перегородки і унітази, ну, більш, що називається, сучасні. І ці саме туалети заплановані для цього класу, тому що в всіх школах є загальні санітарні вузли. В таких школах, які пристосовані там, де були колишні садочки, у нас кожен клас має свою санітарну кімнату. Якщо у нас не влаштовує наших батьків, то за цим класом буде закріплена оці санітарні вузли, кімнати, які ви показували. Скільки по навчальних закладах Кропивницького у нас ще залишилось ось таких туалетів без перегородок? Проблеми у нас є, але ми працюємо. В цьому році дуже багато ми зробили, обладнали санітарних вузлів. Хочу запевнити, що до кінця року ми зробимо в 6-й школі наші проблемні такі питання. Також в зв'язку з тим, що в тому році ми відремонтували актову залу, але відбулися ось такі зміни і потекла покрівля. І нам прийшлося спрямувати 600 тисяч гривень для того, щоб полагодити покрівлю над відремонтованою актовою залою. А зараз вже знайдені кошти і будуть виконані капітальні ремонтні роботи по облаштуванню сучасних і комфортних. Це буде відбуватись, правда? Щоправда, в період навчального року. Так, але там будуть місця і кімнати для того, щоб дітки могли ними користуватися. Остання фото, остання ілюстрація, повз якої ми не можемо просто пройти. Школа номер 17, місто Кропивницьке, одна із дописувачів групи «Батьківська рада Кропивницького» Наталя Владимирівна, ось надіслала наступне фото, що ми бачимо на стадіоні 17-ї школи, ми бачимо стадо кіз. А глядачка просто запитує, чи нормально це і що ви з цього приводу думаєте? Дітям будуть давати молоко, судячи з усього. Ну, це ненормально, але школа знаходиться в такому мікрорайоні, там, де мешканці не реагують на наші зауваження. І вранці, ввечері там наші кози проходять через наш стадіон, але це дуже такий тривалий час, і ми з ними... Тобто проблема не нова. Так, да, тривалий час, ми з ними працюємо, спілкуємося. Єдине, що
іноді вони обирають іншу дорогу. А не пробували полагодити паркан біля 17-ї школи? Є у нас проєкт, і коли ми закінчимо ремонтувати всі дахи, закінчимо ремонтувати санітарні вузли, то вже ми зробимо і огорожі. Останнє питання. Да. 1 вересня, яким воно буде у Кропивницькому? Є циркуляр, чи є бачення з цього приводу і міністерства, обласного управління? Зробити його неформальним, не обов'язковим. Чи маєте ви подібні вказівки до навчальних закладів, директорів навчальних закладів? Збиралися ми з керівниками, всі вони отримали рекомендації управління освіти. Ми одностайно вирішили, що 1 вересня буде 1 вересня в суботу, але це будуть заходи, які будуть узгоджуватися із учнівськими парламентами, із батьківською громадськістю. Це будуть і квести, і змагання, і такі от перші зустрічі з дітьми, тому що знаковий цей рік для 1 класу, для 11 класу, для 10 класу. І ми так вважаємо, що заходи будуть, але вони будуть різні по кожній школі. У кожного навчального закладу додалося самостійності у формуванні цієї програми на 1 вересня. Як вони справляться, ми подивимось вже незабаром. Дякую вам, що прийшли в студію. Ми з Ларисою Костенко, начальницею управління освіти міської ради Кропивницького, обговорювали підсумки минулого навчального року, ну і як ми готові, власне, до навчального року, ось уже, який стартує 1 вересня. Дякую, що дивилися. Була тема дня. Хай щастить.